А до нас в студії вже завітала дуже цікава творча ранкова гостя. Тож вітаємо Марія Агісян, співорганізаторка заходу «Феміністичний 8 березень», співзасновниця творчої спільноти «Свая». Доброго ранку. Доброго ранку. Господи, ось така дуже цікава назва «Феміністичний 8 березень». Що це означає? Що це означає і що криється за цією назвою? За цією назвою найперше криється бажання переглянути таку совкову традицію святкування 8 березня і перевести це, власне, в відзначання дня, міжнародного дня боротьби за права жінок. Тому що в Радянському Союзі якимось дивним чином це перетворилося на якесь оце свято весни та жіночності, яке жодного взагалі стосунку не має там до актуальних проблем жінок і до жінок, ну так, відносно має стосунок. І ми вирішили, що ми маємо започаткувати нову традицію, яка буде пов'язана із актуальними питаннями, із актуальними запитами сучасних жінок будь-якого віку, будь-якого соціального статусу. Як взагалі виникла ідея цей захід організувати і що має бути в програмі цього заходу? Ідея, перший феміністичний 8 березень відбувся минулого року. І ідея з'явилася... Це вже другий, так, цьогоріч? Так, це вже другий цьогоріч. Минулого року ця ідея з'явилася в діячки колективу «Роша Колектив». Ната Єрьоменко, вона є також учасницею феміністичної майстерні у Львові. І от вона, власне, зі Львова привезла цю традицію святкування. Ната зараз в Берліні, але ми вирішили продовжити цю традицію. І цього року в цьому івенті об'єдналися кілька ініціатив, власне, чернівецьких. Це «Роша Колектив», це «Лабораторія культури» і це, власне, спільнота «Свая», яку я представляю. І у нас така дуже різноманітна, дуже різнобічна програма цього року. Починається все з воркшопу, який, власне, організовує «Свая». Це буде воркшоп з колажування. Це така колективна, цікава техніка. Ну, все дуже просто, звичайний колаж, коли ти маєш купу журналів, які валяються вдома, і ти вирізаєш зображення і компілюєш з частин щось ціле. Але воно почнеться з лекції моєї партнерки по «Свая» Олі Поляк, яка є дизайнеркою, викладачкою в художній школі, і вона трошки поговорить про візуальну. Так, власне, про що вона говоритиме, про що буде лекція? Вона говоритиме про візуальну комунікацію, про значення символізму, про те, яким чином, компонуючи ціле зображення з частини окремого, ти можеш створити змістовне зображення, яким чином ти можеш репрезентувати свої ідеї. Це один момент. Інший момент, що колаж дуже часто є колективною практикою, колективною технікою. І такий початок івенту, він дозволить людям і учасникам, учасницям якось консолідуватися, от, знайти той момент єдності, який дозволить от вже на такій хвилі спільній продовжити весь івент. Тобто так зрозуміло, що це разом вони якось певний колаж можна складають? Можна разом, так? Це вже залежить від запитів конкретної людини. Так, це можна робити разом, створюючи колективно одне зображення. Це може бути індивідуальна робота. Це залежить від того, в якому настрої ти перебуваєш. Але елементарно в процесі взаємодії, там, передай клей, передай ножиці, дай мені оту картинку, все-таки формується якась єдність. От це перший момент. Далі у нас буде така освітня програма, це буде лекція від викладачів філософського факультету Юлії Ткачової та Ігоря Руснака. Вони чернівецькі, так? Так, це з Чернівецького філософського факультету викладачі. Це лекція, ну, її можна охарактеризувати як такий дуже короткий вступ у гендерну теорію. Вони будуть, це фемінізм на зламі опозиції. Вони будуть говорити про те, яким чином у сучасному світі переглядаються ці поняття статі, гендеру, ну, тобто гендеру як соціальної статі та соціальної там біологічної статі, яким чином, чому актуальний перегляд цих установлених віками понять. От. І це буде інтерактивна лекція, в чому її плюс. Ну, тобто аудиторія буде залучена до обговорення. Круто. Це не буде просто лектор, лекція, який віщає. Так, розказав, так, всі встали, послухали, посаділи в телефон. Так, ну, буде якийсь взаємозв'язок. Так, так. Це дуже важливий момент інтерактиву, тому що, знову ж таки, одна з таких цілей цього івенту – це от об'єднання спільноти, тобто формотворчі якісь такі колективізації. Можна сказати, ну, там, об'єднані індивідуальності в ціле. Далі буде показ фільму. Так. Фільм називається «Молода жінка», і це така сучасна історія для жінок, про жінок, але поза цими всіми стереотипними ролями. Це зрозуміла історія молодої жінки, яка знаходиться в пошуку себе, і от
там. Я так розумію, це вже сучасний фільм, правильно? Це сучасний фільм 2017 року. Uh-huh. От, ну і на завершення буде вечірка, на якій буде грати чернівецька діджейка. От зараз круто. Я не можу оголосити її нікнейм, але це буде, має бути дуже цікаво. Такий ну, так, бо як будь-які жінці, після такого дня треба відпочити, так, трішки так, потанцювати. Так, трішки. Ми хотіли дати людям певне розуміння ситуації, певне розуміння суті 8 березня, але водночас ну, не робити це дуже формальним заходом, нудним, тому подібне, щоб ну, залучити ширшу аудиторію, ну і разом з тим відпочити. Угу. А як ти вважаєш, а чому такого заходу бракувало чернівцям? Чому? Ну, чернівцям взагалі бракує якісних заходів, якщо чесно. Це по-перше. По-друге, ну, я би не сказала, що в Чернівцях так на якомусь такому публічному рівні підіймалося саме питання жіночі, феміністичні, це по-перше. По-друге, воно актуально не тільки чернівцям, а всій Україні взагалі заходи із маркуванням фемінізму, щоб підняти цю тему на обговорення і, знову ж таки, зняти стигму того, що фемінізм – це щось таке страшне, яким займаються за грантові гроші якісь незрозумілі жінки, і показати, що це просто івент, на якому люди там дізнаються про щось нове, а потім під кінець можуть просто відпочити і потанцювати. І що залучені до цього івенту не якісь там, знову ж таки, люди зі сторони, а люди, з якими ви стикаєтесь кожного дня по роботі, ваші сусідки, колеги, колежанки по роботі, подруги, сестри. Щось таке. Дивіться, мені цікава назва «Феміністичний 8 березня». Далі фільм про жінку, лекція про гендерну рівність. Так. Навколо цього питання фемінізм дуже багато, скажімо так, всього. Так. Акцент. Що для вас жінка в суспільстві? Особисто для вас, якщо от такі акценти розставлені. Така сильна жінка. Хто вона? Яка вона? Для мене взагалі жінка в суспільстві. Жінка – це один із таких діячів суспільства, який має бути більш суб'єктним, ніж об'єктним. От. Сильна жінка, я не хочу, мені взагалі особисто не хочеться прив'язуватися до якихось маркерів та ролей. Взагалі будь-яка особистість, чи то жінка, чи то чоловік, вона має право на самовизначення. І вона має право жити поза якимись оцими маркерами, хто ти сильна, слабка. Людина змінюється протягом життя, людина змінюється протягом дня, людина може бути пластичною, людина може обирати, ким вона хоче бути. Хоче чоловік бути м'яким, слабким, він має на те право. Хоче жінка бути сильною, окей, але водночас, будучи сильною, вона може проявляти емоцію. І, власне, весь цей дискурс феміністичний, він і стосується того, що ці традиційні моделі, вони мають бути трошки переглянуті. І що має бути розглянута цінність людини як особистості, і на цьому побудоване суспільство поваги один до одного. Повага один до одного саме як до особистостей, а не як до якихось там ролей соціальних, там берегиня, мужчина, защитник, щось таке. А ось ви так прозвучало ця от фраза «творча спільнота сваля». Так. Власне, розкажіть, що це за спільнота, для кого вона, для чого вона, хто може стати її учасником і чим ви займаєтеся цією спільнотою? Перше, ну, ми зараз йдемо до того, що, власне, учасниками цієї спільноти може бути будь-хто. Це відкрита творча спільнота. А сформувалася вона близько майже 10 років тому і почалося з того, з ідеї про видання власної газети, яка з'явилася в відомого досить чернівецького поета Роми Стадника та Наталі Вітвіцької. От, і вони тоді залучили мою нинішню партнерку по проєкту Олю Поляк в якості графічного дизайнера і випустили перший випуск самовидава, він був більш такий, як традиційна газета. А потім до проєкту на наступному випуску долучилась я, і ми вже почали видавати журнал в такому більш експериментальному форматі. І поступово, займаючись журналом, ми почали організовувати інші івенти, це були майстер-класи, це були виставки, щось таке. І довкола цього почали гуртуватися люди, які нам допомагали, там, починаючи від створення журналу і закінчуючи якимись такими організаційними моментами, допомогти на презентації, знайти звук. І врешті воно розрослося до того, що ми почали залучати до створення журналу людей з нашого оточення поза межами чернівців. Цікаво, цей журнал – це друковане видання чи це онлайн-версія? Це друковане, це матеріальне видання. Один з принципових моментів функціонування журналу –
осваю, що це матеріальний об'єкт, тому що ми живемо в такому цифровому світі, де нам дуже бракує чогось аналогового. І от в попередньому випуску, бо зараз ми працюємо над шостим числом, в попередньому випуску ми це вже цю думку довели до якоїсь крайності, тому що до того ми випускалися, ми тобто робили макет, цифровий дизайнер, це все верстав, а потім його друкували там. Зазвичай ми обирали газетний формат, друку в типографії, це був наш ідеал. А п'ятий випуск ми надрукували 100% вручну, тобто він надрукований методом ліногравюра, це гравюра вирізана на лінолеумі. І віддрукований кожна сторіночка зроблена вручну. Там 20 сторінок в журналі, наклад в 100 примірників, тобто плюс-мінус було надруковано 2000 гравюр. То це зробити гравюр. 100 примірників таким чином, мені здається, трошки складно, правда? Ми півроку працювали, в основному це, звісно, було на Олі Поляк. От, там долучалися інші люди, і в процесі друку знову ж таки формувалася ця спільнота, тому що приходили люди, допомагали нам з друком. Це відбувалося в нашій місцевій художній школі зранку до того, як починалися заняття, там було все звішане цими сторінками, тому що вони мають сушитися, як на такій класичній фотосушечці. Я думаю, це дуже цікаво. Це так, це десь півроку. Зараз ми працюємо над шостим випуском. І знову ж таки залучаємо учасників з різних міст, з різних країн, тому що п'яте число там були учасники з України, з Вірменії, з Канади, з Румунії. Там серед учасників були і учні художньої школи, і художники, ну, досить відомі. Це взагалі, як виходить, що міжнародний проект, правильно? Так. Ну, розумієте, тут все йде от по принципу формування спільноти через особисті контакти. Так, у нас є якісь друзі за кордоном, ми їм пропонуємо долучитися до проекту. Якщо вона долучається, так, проект автоматично стає міжнародним. Тобто проект виходить за межі Чернівців, там, де за межі Чернівців виходять наші контакти особисті. І у нас буквально залишилася одна хвилинка. Ось уточніть ще раз, ось наші телеглядачки захотіли брати участь в тому феміністичному 8 березня. Чи треба проходити якусь реєстрацію? Чи треба комусь телефонувати? Чи просто от як потрапити на цей захід? Для того, щоб потрапити на цей захід, треба прийти до лабораторії культури. Починається все в 3-й годині, завершується о півночі. І просто прийти, все, долучитися в будь-який зручний момент, хто там може після навчання о 3-й зразу до воркшопу, у кого немає часу після роботи. Тобто можна приєднуватися вже впродовж всього дня, так? Це абсолютно вільний івент, вільний в плані коштів, тому що він безкоштовний. Немає реєстрації, немає оплати, просто прийти, принести себе, бути вільним. Так, ми вам дякуємо, що сьогодні була з нами, про те, що розповіла, чим живе нині Буковина, така, знаєте, і поділилася з нами таким справді дуже цікавим і дещо неординарним заходом.